накладені на Росію економічні санкції за окупацію Криму, можна порівняти лише з укусом динозавра комаром. І ось сьогодні вже 10-та річниця окупації Криму. Більш серйозні санкції проти агресора були введені лише після широкомасштабного втручання у лютому 2022 року. Але якби ці санкції були введені відразу після окупації Криму, можна з великою ймовірністю стверджувати, що цього широкомасштабного вторгнення взагалі могло б і не бути. Було б збережено сотні тисяч людських життів, не було б величезних витрат на війну, величезних руйнувань, які оцінюються трильйонами доларів.